Вітаю! Сьогодні разом із вами будемо робити корисні прохолодні напої. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Залишайтесь з нами, буде смачно! Прохолодні напої. Що радить спробувати бармен? Можна зробити такий детокс. Лимонадик без сахара, без нічого лишнього і навіть буде дуже полезний. Як зробити корисний квас? Закриваєте кришечкою або полотняною тканинкою і залишаєте на 3 дні в теплому місці. Та чому компоти та киселі дієтолог не вважає корисними напоями? У Юлії 2 захоплення – кулінарія і фотографія, які вона навчилася вдало поєднувати. І тепер вона фуд-фотограф. Часто фільмує їжу для ресторанів та й сама захоплюється кулінарними експериментами. Готувати цікаві напої жінка почала, коли вирішила відмовитись від вживання цукру. Дуже люблю міксувати різні варіанти напоїв, особливо люблю смузі. Тут величезний простір для творчості, фрукти, овочі можна змішувати в будь-якій пропорції, як вам подобається, солодше, кисліше чи більш нейтральний смак. Один з моїх улюблених рецептів – це смузі з вівсянкою і фруктами. Для цього треба взяти вівсянку, також беремо половинку яблучка, четвертинку ананаса і один банан. Це приблизно на 2 порції. Все це заливаємо водою і змішуємо в блендері пару хвилин. І отримуємо надзвичайну кремову текстуру, яка насичена фруктовим смаком. І одночасно там є клітковина від вівсянки. А Юрій 5 років працює барменом. Зараз на карантині теж має час для харчових дослідів. Ось його рецепт. Потрібна ложка малинового джему, мед, лимон, грейпфрут та газована вода. І вуаля, коктейль у домашніх умовах готовий. Один із самих любимих моїх лимонадів. Он такой даже, не только лимонад это может быть, даже можно сделать чай. Это облепиха с имбирем. Он максимально удаляет жажду и просто он очень вкусный. А еще для таких любителей спорта можно сделать такой детокс. Лимонадик без сахара, без ничего лишнего и даже будет очень полезный. Это огурец и базилик. Корисні прохолодні напої відрізняються тим, що їх готують без використання цукру, каже дієтолог. Можна додавати будь-які цитрусові – грейпфрут, лимон, лайм, апельсини. Можна до лимонаду, я знаю, є люди, які додають сухофрукти наші місцеві, тобто декілька шматочків – яблук, груш. Так? Так само будь-які спеції на ваш смак, які вам більше подобаються. Можна розмарин, можна додати листочки сушеного базіліку. Так само це буде дуже цікавий такий смак. Все це змішуєте, заливаєте або холодною кип'яченою водою, або чистою фільтрованою водою. Аби напій ніс лише користь, варто не варити інгредієнти і використовувати для приготування звичайну очищену воду. Те, що відомий нам з дитинства компот або кисіль – корисні напої – це міф, каже лікарка. Питання, що ми маємо в тому компоті? Закип'ячена вода, переварені ягоди, фрукти і плюс цукор. Якщо ми зварили ягідки і фрукти, величезна кількість мікроелементів, вітамінів руйнується, втрачається. Тобто взагалі плюс, якщо ми додали цукор, це рідина, яка містить цукор. Цукор засвоюється дуже швидко, навіть в ротовій порожнині вже починає засвоюватись. Значно підвищується рівень цукру в крові, на це реагує наша підшлункова залоза, підвищується рівень інсуліну. Відсутність цукру в компоті зробить напій кращим, але все одно варені фрукти чи ягоди вже втратять свої корисні властивості. Візьміть ягідки і фрукти в чистому вигляді і просто їх поїжте. Або додайте до якихось страв в свіжому вигляді. Це буде користь набагато більша для організму, ніж випити це все ж таки в компоті навіть без цукру. Не надто корисними є і ягідні морси, адже організм отримує надлишок глюкози та фруктози. Такі напої мають бути дозованими. І пити їх варто лише після прийому їжі та сприймати як десерт, каже дієтолог. Кориснішими будуть овочеві напої. А найпопулярніший серед таких освіжаючих коктейлів – це огірок. Насправді відчуття свіжості подібне дає гарбуз. Тобто, якщо ви його подрібните, в нього є свій особливий присмак, але саме аромат в нього так само свіжості. Якщо додати сюди м'яту, додати гілочку розмарину, і буде чудовий напій так само. Також можна зробити напій з буряка, лише стежити за дозуванням. Адже концентрований буряковий сік може завдати шкоди людям з цукровим діабетом, алергією та захворюваннями шлунково-кишкового тракту.
трошки свій специфічний привкус є. Але якщо ви до буряка додасте огірок, додасте трошки м'яти, і можна невеличку кількість базіліку додати, буде так само така родзинка, особливий присмак. Родзинку смаку додасть і невеличка кількість ягідок. Також у домашніх умовах можна зробити квас. Для цього знадобиться чимала ємність, наприклад, 3-літрова банка. Третина або навіть трошки більше цієї банки. Ви маєте нарізати шматочки овочів, заливаєте це все звичайною очищеною водою, не кипятком, не з-під крану, а очищену воду з-під фільтру. Додаєте десь в середньому трошечки з невеличкою гірочкою солі, саме сіль, не цукор. Так, можна розчавити, ну бодай жменьку ягід, закриваєте кришечкою або полотняною тканинкою і залишаєте на 3 дні в теплому місці. Через 3 дні вже квас такий можна вживати. Такий напій містить велику кількість мікроелементів та пробіотиків, які дуже корисні для нашої мікрофлори. Ви дивилися «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Корисних та смачних вам експериментів!